Головна красуня Голлівуда Джулія Робертс веде активні переговори щодо приєднання до акторського складу нової режисерської роботи оскароносної Джоді Фостер «Грошові монстри». На головну роль у драматичному трилері вже затвердили давнього приятеля Робертс Джорджа Клуні. Для них це буде перша спільна робота із 2004-го, коли вони зіграли чарівне подружжя шахраїв у «12 друзях Оушена». Та цього разу романтичних стосунків між Джулією і Джорджем ми не побачимо. Клуні затвердили на роль самозакоханого фінансиста, ведучого рейтингового реаліті-шоу, у якому він прямо в ефірі допомагає глядачам приймати рішення щодо фондового ринку. А зірці фільму «Їж, молись, кохай» пропонують втілити виконавчого продюсера та режисера скандальної передачі. Також на участь у майбутній стрітці Фостер розглядає Джека О'Коннелла. Молода зірка нескореного плануватиме змову, результатом якої стане взяття персонажа Клуні у заручники під час прямого ефіру. Якщо переговори пройдуть вдало, то вся зіркова компанія відправиться на знімальний майданчик вже на початку 2015-го. А от Річард Гір вирішив спробувати себе у більш експериментальному кіно. Актор підтвердив участь у трилері «Стратегія Опенгеймера» незалежній стрітці Джозефа Сідера. Картина розповість історію оператора на ім'я Норман Опенгеймер, який товаришує із молодим політиком. Коли за 3 роки він перетворюється на світового лідера, життя Нормана повністю змінюється. Як на краще, так і на гірше. Хоча не всі деталі майбутнього фільму вже вирішені, зйомки почнуться у Нью-Йорку 12 січня 2015-го. Відзначимо, цей рік був дуже вдалим для Гіра. Він щойно закінчив зйомки у перерві на бездумність та найближчим часом почне роботу над другою частиною найекзотичнішого готелю «Мерігол».